Цирк триває. Так реагують українські соцмережі на вибір локації для інтерв'ю телеканалу Fox News. Я не скасував вибори. Це є такий закон України, що вибори під час війни не можна проводити. Це складно через окуповані території. Я не тримаюся за владу. Якби були вибори, то обрали б знов мене. Мені нема коли думати про політику. Я весь у війні. Зеленський заявляє, я б виграв вибори, якби вони відбулися. Твітерянка Оксана, твою ж маму Ріму. Самозакоханий Наполеончик з манією величі знову робить ставку на людську тупість. Його взагалі не бентежить, що він щось зробив не так, і можна було уникнути таких масштабів трагедії. Чувак вріз в крісло президента і пустив коріння. Людина без совісті на вершині влади. Зеленський розмістив фото співробітників офіса та іноземних дипломатів з підписом «Ми всі тут». Карл Волох. Наполеончик вишукував на Банковій увесь свій офіс перед фотографами і пафосно повідомив українцям, що пройшло 2 роки, а вони всі тут. Маленький. В Україні десятки мільйонів людей тут. І нікому в голову не прийшло цим пишатися. А от слово «всі», на жаль, ми щодо себе вжити не можемо. Сотні тисяч загинули і залишилися на окупованих територіях. Ще мільйони виїхали, бо втратили домівки і майно. Через те, що ти відмовлявся готуватися до війни, коли весь світ про неї попереджав, та ще й оголював більшість напрямків наступу ворога. То чим ти вихваляєшся? І написано 2 роки. Ми всі тут. Ну, чесно, я за них дуже рада. Вони всі тут, рідні та діти за кордоном, в теплих країнах, друзі з медалями, рахунки ростуть. Ну, в принципі, це все нормально. Рейтинги намалювати можна. А от ми не всі тут. Не всі тут оріхів, не всі тут пологи, не всі тут гуляпілля. Немає токмака. Мейсон Лемберг. На жаль, ні, не всі. Немає тисяч зраджених, яких застали зненацька, розстріляли, зґвалтували, живими закопали в братські могили. Немає десятків тисяч загиблих через злочинну недбалість, саботаж і зраду. Дітей немає сиротинців, вивезених в Росію, українських дітей. І мільйони тих, що за кордоном. І мрії немає. А ви то таке, ніхто за вами сумувати не буде. Софія Федина. Краще б тут були понад 400 загиблих людей з Бучі, яким слуги народу сказали, що не треба нікуди виїжджати. І в результаті вони потрапили в пастку окупанта. Краще б тут були понад 300 людей з Ірпеня, які загинули, зокрема, тому, що хтось готувався до шашликів. Краще б тут були 100 тисяч людей з Маріуполя, які загинули, зокрема, тому, що влада Зеленського розказувала, що наступу на Маріуполь не буде і нічого не було зроблено для оборони. Краще б тут були герої Бускового гаю з Херсону, яких служебна влада не дозволяє перепоховати з почестями. Краще б тут були десятки тисяч наших захисників, які загинули, зокрема, тому, що в них були мінімальні засоби до оборони. Ракетні програми заморожували. НАТО було не потрібно, а наприкінці 21-го ігнорувалися всі попередження про вторгнення. Цей список можна продовжувати. Так, далеко не всі тут. Бо ми всі тут, це з розряду «бо не втік». По скриптум. До других роковин повномасштабного вторгнення я б хотіла почути для початку щирі вибачте за непідготовку до вторгнення, почути про закриття кримінальних справ проти мене і Марусі з Віробій, за те, що посміли протестувати проти відведення військ, проти кримінальних справ, порушених проти генералів Марченка, Павловського, Кривоноса, полковника Червінського за оборону України, проти Андрія Антоненка і Юлії Кузьменка, і побачити звільнення Татарова, Єрмака, Смірнова і притягнення до відповідальності Портнова і компанії. Українці виживуть без підтримки США, але не всі, каже Зеленський. Київміськбуде. Це пряма погроза? Я думаю, що буде 500 000, чесно вам скажу. Ну, чи правильно говорити, що якщо допомога від США буде меншою, то треба менше мобілізувати? Ні, так неправильно казати. Навпаки. Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей. Арахамія каже, нестачу зброї можемо компенсувати людьми. Коні Мімаси реагує.
Так давайте вдаримо Арахамією по Кримському мосту. Твіттерянин Джиммі Ройс пише: «Зеленський винен не тільки в корупції, він привів повномасштабну війну, він зламав не систему, він зламав життя мільйонів українців». Я особисто думаю, що під час війни окремих думок не має бути, має бути пропаганда. Тому що пропаганда в Росії працює як велика махіна, яка зараз нас переїжджає, а ми обговорюємо про права людини, про там деякі початки, яка призводить до розхитання. Вони використовують наші вільні медіа, свободу нашого слова, щоб, враховуючи цю систему, вкидувати ті наративи, і вони розповсюджуються нами. Твіттеряни Дніпро Петро. Віталій Кім хоче побудувати в Україні Оркостан, в якому буде тільки пропаганда і не будуть обговорюватись права людини. Віталя, так може ти просто їдь жити до Росії? Там все це вже давно є. І суцільна пропаганда, і болт на права людини, і конституція на вічній паузі. Чи готуєте ви новий контрнаступ? Якщо можна, скажіть більше. Є план. План чіткий. Твіттерянин Лев Ребет. Зеленський заявляє: «Ми будемо готувати новий контрнаступ». Зеленський продовжує: «Виживуть, але не всі. Арахамія, без допомоги будемо закривати фронт людьми». Кулеба: «Без допомоги будемо воювати лопатами». Лев Ребет реагує: «А моральні виродки без емпатії, які роблять з війни шоу на життях сотень тисяч та мільйонів людей». Щодо легітимності, це не думка західних партнерів або когось, як ви сказали, може всередині України. Це наратив і програма Російської Федерації. Карл Волох. Судячи з останнього опитування КМІС, регенерація мозку, ампутованого в нашого народонаселення в 2019 році, так і не почалася. Переважна більшість вважають, що вибори в країні, навіть президентські, щодо яких різночитань у Конституції немає, проводити не можна. І Зеленський має залишатися на посаді до закінчення воєнного стану. Про те, що стан цей не є вироком небес, а лише функцією простого голосування в Раді, що на певний короткий період його можна тим самим способом замінити на особливий, ну, принаймні, в тих областях, де немає активних бойових дій, я вам вчергове розповідати не буду. Як і про те, що зажадати сьогодні від армії звільнити всі окуповані території, прорвавши надпотужні лінії оборони московитів, є завданням набагато менш реальним, аніж вимагати від виконавчої влади створення умов, котрі дозволять, попри всі складнощі війни, забезпечити максимально можливі умови для вільного волевиявлення. Але дещо запитаю, а якщо війна затягнеться, скільки ще часу ви плануєте залишатися під орудою цього Наполеончика і його свори? Рік? Два? Десять? А чи усвідомлюєте, що вони сьогодні кревно, ну, враховуючи неминуче кримінальне переслідування після зміни влади, кревно зацікавлені, щоб війна не закінчувалася ніколи? І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка. Валерій Прозапас пише: «Тобто інформація полковника Червінського про крутів у високих кабінетах була правдою?» Мені здається, що в Офісі Президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це і не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарових, Єрмак. Раз план контрнаступу одразу був на столі в Москві. Вітання всім, хто досі не розібрався, та іншим свідкам тези «Провалена спецоперація по вагнерівцям». Це детективна історія, вигадана з початку і до кінця. Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця. Але сидить саме Червінський. Це дуже по-українськи. Петро Дербель пише: «Он як воно цікаво получається. Поки Залужний тримав в секреті всі плани Генштабу по визволенню окупованих територій, у нас були шедевральні перемоги. Як тільки Зеленський створив ставку Верховного Головнокомандуючого, всі перемоги враз зникли, бо плани Генштабу, як виявляється, стали миттєво попадати на стіл Путіна». Ставка достатньо широка. Тож, якщо ти публічно заявляєш, що всі плани контрнаступу стали відомі ворогу ще до його початку, то ти мав миттєво арештувати зрадників ще до його початку. Або хоча б арештувати їх, коли контрнаступ провалився, а злив підтвердився.
Це явка з повинною, Вова. Майбутній суд це врахує. Отже, чекаємо на арешт Єрмака і всього цього кодла зрадників. Зараз ти маєш чудовий, мабуть, останній шанс звалити свій провал на своє оточення, позбавитись Єрмака і вийти сухим з води, якщо заявиш «я хотів перемоги, а він мене зрадив». Ми все одно не повіримо, хоч і зрадіємо, і, можливо, навіть підтримуємо такий твій відчайдушний крок, а ось секта твоя повірить і знову вознесе на небеса. Обирай, або Єрмаку відставці, а ти знову герой, або ти в СІЗО, хоч і не зараз, а після війни, по скриптум. Свідомо відкидаю версію, що хтось намагається переконати нас в тому, мов цим кротом, який злив Путіну план контрнаступу, є звільнений генерал Залужний. Бо більш катастрофічних для Зеленського іміджевих та репутаційних наслідків не можу собі уявити. Хоча людській дурості та цинізму, здається, немає меж. Нещодавно командування перейшло до генерала Сирського. І ми не чули явного пояснення, чому ви звільнили Залужного. Ну, а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент. Олег Гриценюк пише: «Мені цікаво, що крім японця, ніхто не задав останнє питання, яке зараз цікавить суспільство. За що саме звільнили Залужного і ще 15 генералів? Японець спитав, і ми почули нахабну відповідь: а чому я не можу міняти когось? Це наші внутрішні питання. Судячи з теплої ванни питань наших журналістів, у нас починається суверенна демократія, і перед нами майбутній Путін криворізького розливу».